На час ремонтних робіт ділянку дороги протяжністю 5 кілометрів закрили для автомобілів. Тепер об'їзд через місто Староконстянтинів. Водій Олег Хлиба каже, що часто їздить цим маршрутом. Мені зручно об'їжджати через Староконстянтинів, якби різниці по дорозі немає. Геодезист Дмитро Корнійчук розбиває межі дороги. 6 назад, 5 право точка. 6 назад, 5 право точка. Працівники роблять розмітку під розширення дороги. Майбутня дорога буде ширша. Розбиваємось, 1,5 метра десь буде з кожного краю ширше. Ну, відповідальність, бо треба, щоб все зійшлося з проектними відмітками. Ширини, товщини. Нас ж перевіряють, ми не просто так. Є відповідні органи, які контролюють технадзор. Виконроб Михайло Масіонц розповів та показав, які саме роботи ведуться. Ведуться ряд робіт, починаючи з земляних робіт, влаштування корита, потім йде засипка щебня основи, підготовка, йде фрезерування покриття, влаштування бетонного шару М20 основи. На даній ділянці проводиться укладання асфальтобетону з другого шару середнього товщиною 10 см. В подальшому буде ще один шар, останній, верхній, товщиною 5 см. Раніше дорога існуюча була 7 метрів, зараз буде 8,5 метра – це основний проїзд, плюс буде поширення на з'їзди. Буде півметра асфальтованої узбіччя, і 3,75 буде основний проїзд, одна смуга руху. Будуть влаштовані додаткові перехідно-швидкісні смуги на з'їзди, на зупинкові кармани. Завершити ремонт планують до кінця вересня, запевняє виконроб. По срокам ми встигаємо, навіть стараємося чуть перевищувати наші плани. На ремонт цієї ділянки автодороги Н-03 Житомир-Чернівці із державного фонду виділено 163 мільйони гривень. Про це каже фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталія Колодій. Говорить, підрядник дає гарантію на понад 5 років. Цього року заплановано відремонтувати 60 кілометрів автодороги Н-03 Житомир-Чернівці у межах Хмельницької області, додає Наталія Колодій. Окрім цієї ділянки, на автомобільній дорозі Н-03 ведуться роботи від міста Хмельницького і до межі до Наєвецького району. До 232-го кілометра наразі працюють підрядники. Надалі плануємо йти далі до об'їзної Дунаєвець і після об'їзної до Шатави і по місту Кам'янець-Подільському теж будемо.